Українські заводи почали переробку цукрових буряків і нового врожаю. Перші стартували підприємства Полтавщини. До речі, саме цей регіон торік був серед лідерів за обсягами виробленого піску. Загалом Україна у 2011-му виготовить понад 2 мільйони тонн солодкого продукту, що на 40% більше, ніж минулого року. Цукрові буряки нового врожаю перероблятимуть 80 заводів у 16 областях. Збільшення обсягів виробництва відбулося через те, що аграрії розширили посівні площі під цю культуру. До 540 тисяч гектарів. Торік було на 60 тисяч менше. Україна може виготовити десь 2,1 мільйони тонн цукру. При внутрішньому споживанні 1,9 мільйон тонн, тобто в нас будуть значні надлишки, які будуть давити на ціни, і безумовно ціни знизяться. Вони повернуться на певні позиції, як в минулому році, там 7,7-50 розмірів, а потім почнуть поступово рости, виходячи з того, що буде збільшуватися вартість зберігання.